І ледь не замість привітання робимо ставки. Бо з цього почнемо тему дня. Увага на екран. Ось так вітаємо улюблених глядачів і слухачів Суспільного. Для слухачів повідомляємо, що під звуки танго на нашому екрані спочатку з'явилася королева Єлизавета ІІ, яка чекає правнуків, а потім Українська Центральна виборча комісія, яка чекає оновлення. Хто раніше, запитали ми. І з цього запитання ми почнемо розкривати тему сьогоднішнього дня, бо у нас сьогодні особливі гості. І, власне, ось ці ставки вони зараз будуть робити і у такий спосіб вітатися із глядачами і слухачами Суспільного. Першою свою ставку я пропоную зробити все-таки Інні Борзило, виконавчому директору громадської організації «Центр UA», ну і нашій колезі, ведучій програми «Складна розмова». Отже, Інно. Вітаю. Я все-таки оптимістка, і королеві Великобританії пощастило більше, в неї вже є кілька правнуків, нових вона буде чекати. Тому я думаю, що ми з нею в рівних умовах, ми так само чекаємо оновлений склад ЦВК, назамість того, який вже є, і термін повноваження більшості членів якої вже сплив. Отже, все-таки спочатку буде наше оновлення, а потім черговий правнук у нашої Єлизавети ІІ. Як оптимістка, сподіваюся, що так. Зараз дізнаємося, які ставки робить Олег Рибачук, голова громадської організації «Центр UA», голова, яка напридумувала таку величезну кількість цікавезних ініціатив, рухів, громадських об'єднань. Ви що, ви оптиміст? Ну, важко про це запитати, так зрозуміло, що оптиміст. Але ваші ставки. Я післязавтра офіційно запрошений на святкування дня народження Його Величності Королеви. Це робить британське посольство на березі Дніпра, там на одному з пірсів. Але попри все це, я теж вважаю, що у нашого сумнозвісного ЦВК є шанси бути першим тут. І не тому, що цього дуже прагне наш політик, королева Єлизавета може там гречно уступити, а тому, що насправді терпець увірвався вже і у українських виборців, і у міжнародних партнерів України. Тобто цей цирк не може так довго гастролювати. Тоді про гастролі не цирку, а відповідальних активістів, які хочуть щось змінити. І ми говоримо «змінити», і прямо робимо акцент на «ти», і хочемо, щоб цей склад був наголошений, «змінити Запоріжжя». Але складність, тут я згадую програму «Складна розмова», складність цієї розмови, складність цих дій, мені здається, насамперед в тому, що категорично, критично, гомеопатично мала кількість людей, я не про якість зараз, а про кількість, свідомо чекають цих змін. Так мені здається, і у мене є підтвердження на відео. Але що думаєте ви з цього приводу? То відео чи я? Спочатку ви, Іночка. То я все-таки пошлюся на соціологію. І я думаю, що запит на зміни сьогодні колосально великий. Більше 40%, 46%, якщо мені не відмовляє пам'ять, 46%. Відсотків українців чекають на зміни політичного ландшафту і того, хто може конкурувати за представництво своїх їх інтересів у парламенті, зокрема. І якщо ми говоримо про виборчу реформу як ключову зміну, яка спонукає всі наступні зміни в країні, то вона на першому місці для 17% українців, тобто це друга за пріоритетом реформа, яку очікують українці. Це значить, що нам вдалося пояснити дуже складний зв'язок і залежність між тим, кого ми обираємо, і тим, як далі складаються і ухвалюються рішення, які стосуються кожного
українця. Отже, її сприймає принаймні 17% як відправну точку, з якої далі може на першому місці, звичайно, антикорупційна сфера залишається і боротьба з корупцією як пріоритет для, здається, 26% українців. Це посилається на дослідження GFK, яке було проведено на початку 2018 року, оприлюднено на початку травня. Олеже Борисовичу, після сьогоднішніх зустрічей в Запоріжжі у вас відчуття, зараз давайте не про соціологію, відчуття змінити Запоріжжя можна чи узких круг слишком далекі від народу? Ну, може, не дуже далекі, але узкий круг. Тобто у нас з лютого минулого року це у нас третій захід в Запоріжжі, в Запорізькій області, і тому ми просто останніх півтора року практично в Києві не буваємо, тому ми сприймаємо Україну більш-менш цілісно і з дуже, наприклад, минулого року ми були і в Енергодарі, і в Запоріжжі ми були з міністром охорони здоров'я. Точно. І я добре пам'ятаю скепсис, який мені говорить, та ніколи не проголосують за виборчу реформу і ніякої медичної реформи ніколи не проголосують. Тому я добре пам'ятаю настрої, і в Запоріжжі вони були особливо так скептично, агресивно артикульовані. Саме, і ми були, при цьому ми були в головному залі. Ми були в приміщенні обладміністрації чи мерії, я не пам'ятаю. Так, величезний зал, медична, то мерія. Повний зал, і нам, і журналісти, колеги, і громадські активісти, і дуже досвідчені люди всі казали, ви знущаєтесь, ніколи не проголосують медичну реформу, і ніколи навіть в порядок денний не включать виборчу. Тому для Запоріжжя характерно оцей певний скепсис ніколи. Зараз, от сьогодні і завтра, ми зустрічаємось переважно з осередками тих політичних партій, які є і які бажають зустрітися, і ми говоримо про те, а як у них всередині партії проговориться, зокрема, і виборча реформа, чи є взагалі у них внутрішньопартійне життя, як вони комунікують, чи вони впливають. І насправді нам вдвох, ми обговорювали, нам оцей третій захід цікавий саме тим, що ми і в Запоріжжі, наприклад, сьогодні у нас були дуже відверті розмови. Ми обмінювалися враженнями, відверті і в сторону, як так може бути, і відверті від того, що там молоді представники політичних сил досить цікаво нам розповіли про те, як яке внутрішнє життя оцих партій, які народжуються або які позиціонуються як нові. І тому ну, я б не сказав би, що ми сприймаємо якось Запоріжжя, як ви сказали, там, що тут мале коло активістів. Ми бачимо, що Україна і Запоріжжя в цьому відношенні не виняток. Не виняток. Угу. Перше відчувається дефіцит живого спілкування. Попри все, ми бачимо, що партійці, ну, іноді ми від них не можемо відірватися. Партійцями, з партійцями їхнє вище партійне керівництво, схоже, не дуже балує їх внутрішньопартійними дискусіями. І коли вони відчувають перспективу, що може бути повноцінне життя, що насправді політик – це професія. Політик – це професія і для президента. Ми не можемо обирати людей, яких ми просто пізнаємо на базарі. Професія політика вимагає певних якостей і культури виборця. Тому ми бачимо тут і користь від таких розмов, як в цій студії, бо ми провели сотні годин в ефірах. І я думаю, що соціологія, яка ми з лютого минулого року, яка практично не показувала взагалі зацікавленість до виборчої реформи. Нам навіть казали, що це тема не цікава для виборців. Складна, і вона не буде мати інформаційної підтримки. Зараз ми просто за рік живого спілкування побачили, що це не так. І це нас, з одного боку, ми вимучені, ну правда, ми страшенно вимучені, а з іншого боку, ми бачимо, що цей спосіб живого спілкування може перекрити дуже великі гроші, тисячі білбордів, там проплачені програми, відсутність власних каналів. Це можна, але це така важка рутинна робота, до якої фактично і молоді політики не дуже звичні. Молодим політикам теж подобається більше купатися в віртуалі, там бути на ток-шоу, придумувати якісь там онлайн-інструменти, а виявляється, живе спілкування ніхто не відміняв. І мало того, воно зараз в особливому запиті.
Ти знаєш, що ти аккаунт, ти знаєш про це чи ні? Навіть оце було на львівському медіафорумі, а на Січі казали, я ж бачу, що казали на Січі, трансперенсі. Ну, тобто, сьогодні ви відчули, що є запит на відкритість і на те, щоб створювати своє. Тоді я не буду зараз давати скептичний матеріал. То був матеріал, на сюжет наших колег за 15 травня, коли проходили мітинги по всій Україні, і в Запоріжжі 58 людей підписали це звернення. Далі ми чекали, як зреагує обласна, бо спочатку туди віднесли, і міська рада. Дочекалися ніяк. Обласна ще в першому читанні подумали ухвалити, а потім відмовилися. Міська навіть і в першому нічого не ухвалювала. Тобто вони не вирішили виступати як суб'єкти і вимагати від Верховної Ради, продемонструвати якусь таку колективну відповідальність. Тому я хочу зараз не скепсис, а якраз тих, про кого ми говорили, хто не так кількість, як якість, представників нових і не дуже нових політичних сил, з якими ви сьогодні, і я думаю, завтра будете зустрічатися, для того, щоб ми зараз звірили годинники і далі прокоментуємо. Отже, увага на екран. Протистояння таке собі між старим уявленням, як повинно обиратися, і новим, воно і демонструється на кожному місцевому рівні. Якщо якісь депутати обиралися від певних олігархічних якісь структур, це не є погано, це є реалії, то вони не будуть і голосувати за зміну цього законодавства. Національний корпус – це молода політична сила, люди, члени партії якої пройшли і Майдан, і війну, багато наших активістів і функціонерів дійсно виборювали новий світ, можна сказати, і боролись проти Януковича і команди Януковича в 14-му, і потім з Російською Федерацією на Сході вже в 15-му, 16-му, 17-му році. І ми розуміємо, що аби досягти якісних змін, ми маємо оновити політичні еліти. Тому, власне, і цей виборчий кодекс, який ми зараз підтримуємо, і, до речі, який обіцяв прийняти і в своїй передвиборчій агітації грант президенту України, це і коаліційна угода. Тому ми виступаємо саме за зміну виборчих правил, саме правил, да, під законопроектом 3112. Під кожні вибори нас змінюють виборче законодавство. Тому повинен бути сталий, зрозумілий закон, який узагальнює всі виборчі правила. Це перше. Друге, це те, що необхідно відкриті списки, тобто пропорціональна система з відкритими списками. Також ми виступаємо за зниження прохідного бар'єру для того, щоб дійсно могли політичні партії, які не мають, да, фінансової підтримки від олігархів, які не мають виходи на телеканали, які знову ж таки належать олігархам, для того, щоб ми могли потрапити до парламенту і вже почати працювати над змінами в країні. І ми виступаємо також за заборону політичної реклами. Зміни політичних правил – це про майбутнє України. Політичний клас, який нині при владі, він у ніякому разі не зацікавлений у тому, щоб змінити правила та щоб почати обирати нову якість, наприклад, парламенту. Набагато легше дати по 200 гривень на своєму окрузі, підписати якусь угоду ефемерну, роздати по 200 гривень, потім ще по 100 після виборів і завести туди 225 мажоритарщиків або там 220. Да, за підкуп виборців ні один чоловік за це не пострадав, не відповів законно. Тобто це все как бы Фількіні грамоти. Наша позиція, ми хочемо, щоб вибори були тільки по партійним спискам. Тобто, щоб партія відповідала за кожного свого члена партії і того ж депутата, хто попаде то ли в парламент, то ли в міські совети, то ли в обласні совети, щоб партія несла відповідальність. Партія – це, як, ну, як знаєте, своя сім'я. От я багато років, я живу 16 років в політиці, і я знаю, що це як велика сім'я. Якщо міста будуть втілювати ту програму, яку презентують політична сила, яка є у парламенті, то можна собі уявити, якщо в кожному місті нашої держави буде втілюватись
програма і буде підкріплення у депутатів Верховної Ради відповідне, то ну, я думаю, що реформи підуть в 10 разів скоріше і вони будуть не такі болючіші для людей. Отже, тут я зараз змушена сказати для радіослухачів, що спочатку і першим, і останнім був представник самопомочі. Це єдина політична сила, яка має своїх представників в усіх рівнях влади і у нас, і в міській, і в обласній. А всі інші, Національний корпус – це нова політична сила, яка не брала участі у виборах за законом Януковича. Три інші брали участь у виборах за законом Януковича і не потрапили в парламент. Це політична партія «Сила людей», це «Демальянс» і це громадянська позиція Анатолія Гриценка. Отже, вони зацікавлені, вони роблять, але знову ми говоримо про узких круг. Чи ні? Оце, що оновити еліти, уявити, як почнуть діяти програми. Чому ми знову про це говоримо? Хоча це вже мало б відбутися ну, після 14-го. Очевидно, ті, хто просто здобув перемогу у 14-15 роках, вони не зацікавлені у зміни цього статусу кво. Саме тому у нас є таке зволікання із виборчою реформою, яка була нам обіцяна в коаліційній угоді. 302 депутати пообіцяли, що ще в першому кварталі 15-го року ця реформа відбудеться. Якби дійсно не увага багатьох громадських організацій, не лише нашої, міжнародних партнерів, експертного середовища, журналістів до цієї теми, ми б до неї не повернулися аж до наступних виборів. І тому зараз насправді не настільки вузький перелік і список політичних зацікавлених сил у виборчій реформі. Щонайменше їх востаннє на національному рівні – це акція 17-го. Це в Києві. Травня, яка відбувалася в Києві. І 22 підписантів акції, було більше 10. І це дуже різні політичні сили від дійсно правого спрямування, це «Свобода», «Національний корпус», до відносно там умовно ліберальних, назвімо це «Самопоміч», «Демальянс», «Сила людей», «Громадянська позиція», «Хвиля», «Альтернатива», «Альтернатива», «Батьківщина», інші «Автомайдан» як громадське потужне об'єднання. БПП не виходили? БПП? Бо у нас в міській раді вони голосували за те, щоб звернутися. Просто не вистачило. Бачите, мабуть, можна говорити тут не лише про БПП, а про багато політичних сил, які інколи проявляють себе непослідовно на рівні національної політики і на рівні місцевих реалій. Тому я просто це, можливо, один з прикладів відсутності єдиної політики і оцього внутрішньопартійного діалогу щодо цієї або іншої сфери. І повертаючись до цього діалогу і до розбудови, бо, власне, ці зміни в тому числі і про те, що тут мають бути осередки, вони мають бути живими, сюди йдуть люди, тут вони працюють і змінюють, тут вони змінюють країну. Але чи дійсно, от ви сьогодні зустрічалися, ті, з ким ви зустрічалися, от ви відчуваєте, що є цей ресурс? Чи це просто вони заручники ну, чесності своєї, треба вже, і вони послідовно йдуть? Я думаю, Іна, ми зовсім не наївні, щоб уявляти собі, що самі по собі такі ну, недопартії, бо у нас повноцінних партій фактично немає, які живуть цим недопартійним життям, будуть собі самі реформуватися. Що для нас важливо, і що показала ця наша кампанія «Змінити», що виборці, яких вперше в житті Незалежної України запитали, а як ви бачите виборчі правила? Ви ж носій влади, бо весь час правила пишуть того, кого ви носите, так? Вас ніколи не питали. Ми за 2 роки до виборів запитали, як ви бачите умови рівного доступу до політики. Ми говорили не тільки там про виборче законодавство. Ми говорили про, наприклад, обмеження або регулювання реклами, особливо телевізійної. Ми говорили про кваліфікаційні вимоги до адміністрування виборчого законодавства, до кваліфікації різного рівня виборчих комісій. Ми говорили про фінансування партії. Ми говорили про багато речей. І ми цю думку українських виборців, а ми провели там тисячі зустрічей, в тому числі не тільки в обласних центрах, а ми були там в Запоріжжі, ми були в Енергодарі, ми були в двох районах. В Мелітополі. В Мелітополі. І ми там годинами говорили з добре поінформованими виборцями. По базарах ми не ходили, але ми говорили з людьми, які називаються... Хотіли б ходити, просто не розірвешся, не розхвилюєшся. Але ви розумієте, що у всьому світі зміни роблять там певна частина, невеликий відсоток активних людей. І ми цих активних людей по всій Україні запитали. І тому зараз ми розмовляємо з партіями зовсім з іншої позиції. Коли ми в парламент Парубію і спікеру офіційно передали те, як українці бачать виборчі правила,
І коли виявилось так, що це співпало з тим, що нам рекомендує Венеційська комісія, і що нам було обіцяно, то політично, ну, дуже складно. З нами ж ніхто, з того боку столу, ніхто проти нас не сідає і не доказує, що насправді Янукович не дурна людина, що змішаний закон краще представляє. Тому що всі ж знають, що ми зробили те, що жодного разу жодна політична сила не питала. Ми нічого свого не додавали, ми партією не збираємося ставати, ми взяли, запитали і занотували, узагальнили точку зору дуже різного плану виборців, дуже ідеологічно різних. Тепер друге. Що відбулося на акціях? В Незалежній Україні нікому жодного разу не вдавалося робити одночасні акції з позитивною аджендою, як казали на Січі. Коли ти виходиш і говориш владі ні геть, там не виносиш козлів, не заносиш козлів, а кажеш, влада, ви це обіцяли, ми вимагаємо, щоб ви виконали цю обіцянку. І має воно бути зроблено так, так, так і так, так, і так. І ми показуємо оцю білу книгу. Ага. Це ми зробили одну акцію 17 жовтня. В результаті ті люди, які говорили, що питання ніколи не внесуть в Верховну Раду, його не просто внесли, а вперше проголосували з переляку, але потім вони впали в кому. Так. Да, і за півроку, власне, комітет профільний не розглянув і не підготував до другого читання цей законопроект. Що відбувається сьогодні, зараз, після серії цих акцій 15 травня по всій Україні, 17-го під парламентом? Ми хотіли привернути зайвий раз увагу, що нам не байдуже, з якими темпами і хто саме працює в комітеті над розглядом правок. А правок чимало. Це дуже комплексний документ, більше ніж 4 тисячі правок. Зараз за 6 місяців, ну, умовної роботи там було півтора місяці, ну, прийшли близько 800 правок. Під 900. І наша вимога така, що до 21 червня документ має бути підготовлений до другого читання, і всі ці правки мають бути розглянуті в комітеті. Це в комітеті це реально забезпечити, якщо не буде свідомого саботування роботи. І як громадська організація «Центр є», як разом з іншими партнерами, з «Опори», з «Айфесу», з інших профільних організацій, ми готові допомагати і допомагаємо неформально комітету готувати якісно правки до легшого і швидшого розгляду. Давайте два сценарії. Реалістичний, так, і який? Оптимістичний? І менш реалістичний. Ну, да, і менш реалістичний. Отже, і цим завершуємо. Так, дивіться, ми реалісти, ми розуміємо, що просто закликами, просто там невеликими організованими акціями владу не змусиш. Ми розуміємо, що українці мають набратися досвіду масових акцій, масових демонстрацій, мирних, з вимогою законних, конструктивних і з одною вимогою зміни виборчого законодавства. І тому у нас є план «Б». Ми плануємо у випадку, якщо Верховна Рада до літніх канікул не пройде, то на вересень ми плануємо реально багатотисячну подію під Верховною Радою, коли Верховна Рада буде у морі демонстрантів, які будуть вимагати прийняття виборчого законодавства. І ми хочемо, для нас це важливо, розбудувати такі стосунки, бо ми громадська організація. Нам вдалося зібрати під розумінням важливості зміни виборчих правил дуже різних політичних сил, антагоністичні політичні сили. Але ми розуміємо, що якщо ми хочемо змін, то ми маємо знаходити союзники, міняти правила, а потім конкурувати. Друге, ми пояснюємо виборцям, показуємо, що, по-перше, якщо ви знаходите годинку часу і виходите, то вас таки почують. Третє, ми вибудовуємо довіру суспільству, що виявляється, для того, щоб щось відбулося, не обов'язково вибухати, як чорнобильський саркофаг, і розносити к бісу все навколо, все, а потім пил осідає, і нічого ми на 25 хочемо, років, ми хочемо з цього замкнутого кола вийти. І ми бачимо, що поки що нам все вдається, і нам здається, що на осінь, у випадку, якщо влада просто не розуміє, що це не чиясь забаганка, що це реально вимога виборців, то і їх обіцянка. І їх обіцянка, то ми побачимо, що восени виборча реформа пройде. Ну що ж, така позитивна адженда, як ви кажете, казали на Січі. І про море мені сподобалося, адже оксамитовий сезон політичний насуває. І я думаю, що це буде дуже цікаво. Спасибі, що ви є, ми вас чекаємо. На жаль, вже нема часу. Мені залишається тільки подякувати Інні Борзіло, Олегу Рибачуку і Галині Воротніковій за сурдопереклад, а вам за таку гарну артикуляцію. Вдячні, вдячні за це запрошення. Спасибі, далі буде. І хай зустрінемось, ми в Запоріжжі ще будемо. Дякую.